Пройшло 17 років, а такое було недавно. Кожен раз, вроді, час іде, а рана не загоюється. Пані Мар'яна – дружина загиблого працівника Державної служби охорони Закарпаття. Він побачив пожежу, пішов рятувати тих, хто опинився у полоні чадного газу, і врятував. Однак це стало останнім подвигом чоловіка. Задихнувся. Та жінка знає, її чоловік – герой. Він бачив, що люди там, що їх спасати, але перед тим передзвонив у міліцію і на скору, що так і так, де спасати, приходіть. Пішов рятувати людей. Нині пані Мар'яна прийшла до Ужгорода з гвоздикою в руках. Сьогодні тут біля пам'ятника загиблим міліціонерам людно. Десятки правоохоронців прийшли вшанувати колег, що загинули під час виконання. Розпочали з божественної літургії. Достойних людей, які віддали своє життя, найдорогоцінніший дар, який дається Богом, це дар свого життя за те, щоб виконати свої обов'язки достойно і згідно вимог присяги. В області майже 20 працівників ОВС, що загинули під час виконання своїх обов'язків, захищаючи спокій громадян. Та, на жаль, так само героїчно і полягли. Однак працівники ОВС відмічають, на щастя, список загиблих при виконанні в останні роки не поповнюється. І остання смерть нашого працівника наступила у 2004 році. З того часу ніяких смертей, на щастя, принесені служби вже немає. Низький уклін героям, які через свою самопожертву стали справжнім духовним прикладом для молодого покоління української поліції.